Пісні української в топі найкращим співакам вихідними вручили премії M1 Music Awards у столичному палаці спорту. Червоним хідником пройшлися чи не всі вітчизняні зірки, а переможців української музичної премії визначали саме за глядацьким голосуванням. Особливість премії цього року – те, що найпопулярнішими були саме україномовні хіти. В номінації «Пісня року» переміг гурт «Казка», пісня якого «Плакала» довго посідала перші місця хіт-парадів не лише в Україні, а й у всій Європі. А самі музики ще дістали премію «Прорив року». В этом году номинантов на 30% обновились номинанты. Могу сказать, что если сравнивать, допустим, с первой премией, то в этом году больше половины песен уже на украинском языке. Это меня очень радует. На первой премии, если я не ошибаюсь, было, по-моему, 12 или 14%. Найкращим виконавцем українці обрали Олега Винника, а співачкою року назвали Настю Каменських. Виконавиця зауважила, що завдяки законові про мовні квоти багато наших артистів почали писати і співати українською. Чому я пишу українською саме? Я пишу тільки англійською чи українською, тому що вона дуже гарна, по-перше, а по-друге, вона звучить як, не знаю, співуче. Я написала пісню свою «Тримай», яка сьогодні в багатьох номінаціях, і я дуже пишаюся цим. А ще я пишаюся тим, що я поїхала до Америки і представила свою країну. Свої нагороди також отримали Тіна Кароль, переможниця в номінації «Фан-клуб року», а гуртом року українці обрали «Время і стекло».